Пообіцяла, взяла гроші і зникла. В Івано-Франківську судять 31-річну мешканку, проти якої висунуте обвинувачення в шахрайстві в особливо великих розмірах у сфері нерухомості. Серед потерпілих – інвалід дитинства другої групи Святослав Смачинський. Кілька років тому він передав підсудній 17 тисяч доларів. Вона ж обіцяла молодику нове житло. Щоправда, далі обіцянок справа не зайшла. Я тільки бачу будинок, його добудовували, завжди вона туди мене привозила, казала, його добудовують, поки що ще не закінчили. Ну і так завжди вона брехала мені. Вона ще хотіла заволодіти будинком моєї бабусі, але приїхав мій брат, допоміг мені з цим все вирішити, написав на неї заяву. Не в захваті від співпраці з підсудною і Ілона Перев'язко. З неї Гора Ріелтор взяла гроші за укладання попереднього договору про купівлю квартири. Коли угода зірвалася, відмовилася повернути завдаток. Дали завдаток про те, щоб укласти договір купівлі-продажу квартири, але договір не відбувся. З другої сторони, продавець відмовився продавати квартиру і в такому випадку мав би бути повернутий мені завдаток, а вона відмовилась повертати. Загалом нечесна на руку ріелтор звинувачується у 8 злочинних епізодах на суму майже мільйон гривень. І хоча підсудна своєї вини не визнає, їй загрожує до 12 років в'язниці та конфіскація майна. Під приводом здійснення угод на придбання квартири або виготовлення будь-яких документів, вона у всіх осіб брала гроші. Відповідно, гроші вона привласнювала собі, а особи залишились хто без своїх грошей, хто без житла, тобто вона їх обшахрає. Наразі підсудна на волі, адже внесла заставу. Однак, за словами потерпілих, жінка і далі продовжує обманювати івано-франківців. Є в нас учасники судового процесу, зокрема у адвокатів потерпілих, про те, що дана особа продовжує скоїти злочин. Водночас прокуратурі повідомили, що не володіють інформацією про нові правопорушення підсудної, тож підстав, аби змінювати запобіжний захід, наразі немає. Наступне судове засідання у справі, де продовжують допитувати потерпілих, заплановане на 23 червня.